19 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підсумки. 11 січня, 1414. День анексії Криму. Студія «Іскандер Меметов». Дивіться у цьому випуску. Розгляд справи 26 лютого затягується. Підконтрольний Кремлю суд виправдовується технічними негараздами. Лист Еміру Сіїну-Куку в Amnesty International підбили підсумок акції «Напиши на захист прав». Росія не їде у ПАРЄ. Окупанти вимагають змінити регламент. Крим з килиму. Українські майстрині ткатимуть мапу держави. Рустема Усманова оштрафували на 10 тисяч рублів. Таке рішення ухвалив підконтрольний Кремлю Центральний арешту Сімферополя. Усманов – один з учасників одиночних пікетів, які відбулися 14 жовтня. Тоді в різних куточках півострова на акції вийшли кримські татари на знак протесту проти репресій російських силовиків. Громадський захисник Усманова Різа Ізетов підкреслив, суд проходив з порушеннями. По воле Аллаха мы не промолчали на эту несправедливость по поводу наших братьев-мусульман. Решение суда было очевидно. Оштрафовали также на 10 тысяч рублей. Мы свое сделали как мусульмане, а их суд на судный день оставил. В протоколе содержатся данные, которые противоречат друг другу. То есть во всех трех документах есть противоречия. Это один момент. Второй момент. Протокол был составлен без уведомления лица. И кроме того, в полученном моим доверителям копии протокола указано 27 ноября. Дата получения уведомления, которая подшита к делу, значится 8 декабря. То есть по факту прошло очень много времени перед тем, как уведомили. Розгляд так званої справи 26 лютого перенесли на тиждень. Підконтрольний Кремлю Сімферопольський райсуд таким чином навмисно затягує процес, кажуть правозахисники. У адвокатів-фігурантів цієї справи своя версія, яка знає Сабріна Асанова. Гаряча кава, душевні розмови, обійми. Під будівлею так званого Сімферопольського райсуду людно. Це свідчить про те, що тут розглядають чергову справу проти кримських татар. О 10:50 за Кримом призначене слухання у так званій справі 26 лютого. Дабы они не чувствовали себя одинокими, и показываем поддержку, что мы, крымские татары, мусульмане, и не только все, единая исламская умма. Каждое утро, когда мы просыпаемся, смотря страницы соцсетей, были ли обыски, не были ли обыски, кого-то задержали, кого-то к чему-то принудили, кого-то похитили. И каждый из нас старается быть частичкой этого народа. Засідання не відбулося. Адвокат Едем Семедляєв каже, розгляд справи перенесли на тиждень через технічні проблеми в суді. Сегодняшнее заседание по 26 февраля не состоялось. Его отложили на 18 на час дня в связи с тем, что ходатайство об изменении обвинительного заключения не удалось вручить потерпевшим. Вручить почтальону, до кого-то еще не дошло просто. Поэтому отложили на 18 на час дня. Голова ЦВК Курултаю Заїр Смедля не пропускає жодного засідання суду у цій справі. Вважає, що окупанти навмисно затягують процес. Просто проходит время, идет тянучка. Все мы знаем, что этот судебный процесс незаконный, над незаконно арестованными людьми. Сегодня судьи не знают, как под какую статью подвести, как бы их осудить, чтобы придать вид законности. Справа 26 лютого – одна з найрезонансніших серед сфабрикованих справ в окупованому Криму. Її порушили майже 3 роки тому. Окупанти в ній судять виключно кримських татар за участь та начебто організацію масових заворушень під час мітингу 26 лютого 2014 року. Тоді під стінами кримського парламенту відбулася акція прибічників анексії півострова та кримських татар. Вони відстоювали територіальну цілісність України. За даними окупантів, в результаті тисняви під час мітингу загинули 2 особи і майже 80 людей дістали поранень. Алі Асанову, Мустафі Дегерменджі, Ескендеру Кантемірову, Арсену Юнусову та Ескендеру Емірвалієву закидають участь у безладах під час мітингу. Асанов та Дегерменджі нині під домашнім арештом. До цього вони 2 роки просиділи за ґратами. Решта очікують вироку вдома. Їх взяли на поруки. Сабріна Асанова, Заман, АТР.
Узаїр Абдулаєв, фігурант сфабрикованої в Криму справи Хізбут Тахрір, залишиться під вартою щонайменше на місяць. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив апеляцію на продовження арешту 5-го фігуранта Сімферопольської справи. У грудні інші 4 фігуранта цієї справи – Еміль Джемаддєнов, Айдар Саліддінов, Рустем Ісмаїл та Теймур Абдулаєв – намагалися оскаржити свій арешт. Утім, суд залишив так звану Сімферопольську п'ятірку Хізбут Тахрір під вартою до 11 лютого. Засідання традиційно відбувалося у закритому режимі. За даними координаторів правозахисного об'єднання «Кримська солідарність», інтерес обвинуваченого сьогодні представляв російський державний адвокат. Следующее заседание будет уже на момент завершения срока содержания, в котором будет в очередной раз, в этом мы не сомневаемся, будет продление, просьба будет опять оставить человека под стражей, потому что якобы он сможет куда-то убежать или воздействовать на свидетелей и так далее. Марафон написання листів, що організувала Amnesty International, добіг кінця. Це щорічна наймасштабніша правозахисна кампанія цієї міжнародної організації. Українські правозахисники героєм цьогорічного марафону обрали кримця політв'язня Емір Усейна Куку. Йому загрожує до 25 років в'язниці за начебто створення терористичного осередку в окупованому Криму. Докладніше про листи кримському бранцю Кремля розкажуть мої колеги. Про твого батька я дізналась зі ЗМІ і захоплююся вчинками твого батька Еміра Усейна, який не побоявся виступити проти окупації Криму. Він виступив на захист своїх прав і прав жителів Криму. Ось такі листи вже 3 місяці отримують в організації Amnesty International. В рамках марафону «Напиши на захист прав» люди з усього світу шлють слова підтримки на адресу політв'язня Емір Усейна Куку. Саме його правозахисники обрали героєм цьогорічного марафону від України. Щороку Amnesty International обирає найбільш резонансні історії людей, які несправедливо засуджені в різних країнах світу. Це герої, які борються за права і свободи на території, де вони мешкають. Еміру Усейну Куку нині загрожує 25 років у російській в'язниці за надуманими звинуваченнями. Важливо, що його родина отримає їх найближчим часом. Щойно ми їх спакуємо, ми надішлемо їх меріям і її дітям. І багато листів, власне, адресовуються їм. Для дітей це ніби як магія. Вони не можуть зрозуміти, як це. Люди, яких ми не знаємо, пишуть нам такі добрі, світлі слова. І вони в абсолютному захваті, і це фактично те, що зараз їх тримає в цій складній ситуації. За 3 місяці, що тривав марафон, для Еміра Усейна Куку надійшло із 50 листів, малюнків та підписів. Інформацію про акцію активно поширювали через інтернет. Родина вже отримала частину листів. Підтримкою абсолютно незнайомих людей вражені. Вот отец, как и многие другие, которые не пошли на сговор со своими принципами, совестью, остались верны, ответственны. И эти люди стали действительно героями в глазах своих детей, в глазах общественности. И вот эта акция – это действительно огромная поддержка. В Amnesty International сподіваються, завдяки марафону люди з усього світу дізнаються більше не тільки про долю Емір Усейна Куку, а й про інших політв'язнів Кремля та про порушення прав людини, які чинять у Криму окупанти. Нині спільно з Мінінформполітики та організацією «Кримсос» по всій Україні розмістять майже 1,5 білбордів з зображенням політв'язня. Ми прагнемо розповідати його історію якомога більшій кількості людей. Саме тому білборди – це один з найкращих способів, тому що велика кількість людей, просто йдучи по вулиці, має можливість побачити його обличчя, дізнатись про те, ким є ця людина. Перехожі зізнаються, тактика діє. Саме завдяки білбордам дізналися про долю політв'язня. Чесно, я не знала до цього цю людину, до того, як він з'явився на білборді. А коли з'явився, я почитала, і так відмітила для себе. Кримсько-татарський правозахисник, якому зараз в Севастополі шиють справу, здається, там ледь не за тероризм, йому світить, по-моєму, там 25 років тюрми. І у нього ще, по-моєму, на руках малолітні діти є. Здається, якось його прізвище Куку. Своїх учасників марафону обирає щороку. Минулоріч його учасником був Геннадій Афанасьєв. У тому числі й після розголосу, що здійняли правозахисники, чоловіка відпустили з російської тюрми. Раміль Єнікеєв, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.
Докази про незаконний призов мешканців Криму до лав російської армії збирає нині прокуратура Автономної Республіки Крим. За 3 роки анексії до Збройних сил окупанти призвали понад 10 тисяч мешканців півострова. Це дані Кримської правозахисної групи. Примус українських громадян служити, а також судові позови за відмову від проходження служби – це міжнародний військовий злочин, запевняють у прокуратурі. Та наполягають, відомості про це передаватимуть до Міжнародного кримінального суду. Держава-окупант не має права примушувати людей на окупованій території служити в її збройних силах. У прокуратурі Криму просять їх сповіщати про подібні факти. Прокуратурою збираються докази вчинення окупаційною владою злочинів за фактами призову незаконного до лав Російської Федерації громадян України, які проживають на території півострова Крим, надіслання їм відповідних повісток. Оперативним шляхом нами наразі здобуто ряд таких повісток. Проводяться допити свідків. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років, у разі смерті особи при цьому злочині від 12 до довічного ув'язнення. Приманка Кримом. Держдума Росії планує спростити надання громадянства тим кримчанам, які покинули півострів до окупації. Про це заявив так званий член Комітету з міжнародних справ від окупованого Криму Сергій Цеков. За його словами, нове рішення значно полегшить отримання російського паспорта українцям з колишньою кримською пропискою. Для цього бажаючим навіть скасують обов'язковий тепер іспит з російської мови. Крім цього, кремлівська влада планує скасувати трудові патенти для вихідців з Донбасу, аби в Росії люди з окупованих територій почували себе як вдома і працювали на загальних умовах. Росія заарештувала ще одного правозахисника. Чеченські силовики позавчора затримали керівника тамтешнього представництва правозахисного центру «Меморіал» Оюба Тітієва. А вже сьогодні висунули звинувачення у начебто зберіганні наркотиків. Колеги Тітієва певні, так офіційний Грозний намагається розправитися з критиками влади. Детальніше в сюжеті. Ранок вівторка керівника представництва правозахисного центру «Меморіал» затримує поліція. 64-річному Оюбу Тітієву закидають зберігання наркотиків. В автівці нібито знайшли пакет з речовиною зі специфічним запахом марихуани. Очільник «Меморіалу» ці звинувачення відкидає, а його колеги певні наркотики йому підкинули. 180 грамм марихуаны обнаружили у Оюба Тітієва. Вот верю ли я в это? Не верю по нескольким причинам. Во-первых, я много лет хорошо знаю Оюба Тітієва. Он не только верующий мусульманин, такой спокойно, но твердо верующий. Он еще и спортсмен. Он боксер, он следит за собой. Оюб и любые наркотики – это несовместимо. Оюб Тітієв очолив чеченське представництво міжнародної організації «Меморіал» після того, як його попередницю Наталію Естемірову вбили влітку 2009 року. «Меморіал» – товариство, що займається правозахисною діяльністю та збереженням пам'яті про політичні репресії. «Меморіал», по суті дела, ведь последняя и сейчас уже, к сожалению, единственная независимая, реально независимая правозащитная структура, которая продолжала работать на территории Чечни. Представництва «Меморіалу» діють у низці пострадянських країн. В українському офісі затримання Тітієва називають спланованою акцією для придушення незгодних. Методи не міняються. Співпрацюють вони з правозахисниками за одним сценарієм. Вони їх дискредитують, вони їх підкидають, вони їх вбивають, вони їх саджають. На затримання чеченського правозахисника відреагувала низка міжнародних правозахисних організацій. Зокрема, відголосилися і за океаном. Звільнити Оюба Тітієва вимагають у Держдепі США. Офіційний Грозний міжнародну реакцію вже охрестив тиском. Маргарита Потапова, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Очільник МЗС Німеччини виступив за поетапне скасування санкцій проти Росії. Умова – поступове виконання мінських угод російською стороною. На думку Зігмара Габріеля, розпочати скасування антиросійських санкцій можна при тривалому перемир'ї на Донбасі. Якщо Російська Федерація готова на тривале перемир'я, вона має за це щось отримати. Тобто поетапне скасування санкцій. Так вважає очільник МЗС Німеччини Зігмар Габріель. На його думку, це має заохотити Росію виконувати мінські домовленості. А ось ідею про одномоментне скасування всіх санкцій проти Росії лише за умови 100% виконання мінських угод він назвав відірваною від реальності. Ми запровадили санкції поступово, і ми поступово знімемо їх. Це насправді загальновідомий факт.
Заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз вважає, такі заяви загрожують подальшою безкарністю терору з боку Російської Федерації. За словами Чийгоза, це сигнал, що слід іще більше протидіяти подібним думкам в європейській спільноті, адже навряд чи очільник німецького МЗС не знає про російську агресію в Україні та її жертви. Последователи Шродера, Ле Пен, которые продались за нефть и доллары России, в Европе еще достаточны. Подобного рода заявления – это спекуляции. Все, кто сегодня пытаются способствовать проведению имиджевых проектов российского президента, его окружения, они становятся соучастниками его преступлений. И придет время, и они за это ответят все. 21 грудня ЄС повідомив про продовження санкцій Євросоюзу проти Росії іще на 6 місяців до 31 червня цього року. Економічні санкції проти Росії через анексію Криму та конфлікт на Донбасі ЄС запровадив іще 2014 року. У березні 2015-го можливе скасування санкцій прив'язали до виконання Мінську, адже очікували, що процес триватиме до кінця 2015 року. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Заман, АТР. Тим часом Росія не направлятиме свою делегацію на січневу сесію парламентської асамблеї Ради Європи. Причина – до регламенту асамблеї не внесли поправки про захист прав національних делегацій від дискримінації. Про це заявив віце-спікер Держдуми Росії Пьотр Толстой. Умовою повернення Росії він назвав відповідні зміни в регламенті. Росіяни хочуть досягти скасування санкцій проти національних делегацій, переконаний голова делегації України у ПАРЄ Володимир Ар'єв. У своєму Фейсбук він назвав прихильників повернення Росії до асамблеї циніками. Цитата: «Це все одно, що не засуджувати злочинця, а змінити свої закони так, аби злочинець таким не вважався». Кінець цитати написав Ар'єв. Як відомо, російську делегацію позбавили права голосу у ПАРЄ у квітні 2014-го через анексію Криму та конфлікт на Донбасі. Після нищівних пожеж та злив каліфорнійці потерпають від повеней та зсувів. Туристи у швейцарських Альпах змогли вирватися зі снігової пастки, а у самому центрі Парижа зловмисники з сокирами порозбивали вітрини ювелірної крамниці, винесли коштовностей на 4 мільйони євро. Детальніше у нашому міжнародному огляді. Кількість жертв зсувів у Каліфорнії зросла до 17 людей. Стільки ж вважають зниклими. Майже 200 людей поранені. Сотні рятувальників у Каліфорнії розбирають завали будинків, сподіваючись знайти живих. Загалом після негоди вдалося знайти та врятувати понад 50 людей. Зруйновано понад 100 помешкань, ще 300 пошкоджено. Причина зсувів та повенів на півдні штату – зливи. У Національній погодній службі США зазначили, зсуви сталися саме у тих районах, які найбільше постраждали від нещодавніх пожеж. До гірськолижних курортів у Швейцарії почали курсувати потяги. Рейки очистили від метрового шару снігу. Через загрозу сходження лавин та потужні снігопади 13 тисяч туристів просиділи у сніговій пастці 2 дні. Небезпеку сходження лавин знизили з найбільшого 5-го рівня до 4-го. Тим часом у французькій Савої за 36 годин випало понад 1,5 метра снігу. Місцеві метеорологи заявили, що такий снігопад стається раз на 30 років. У французьких Пиренеях 1 чоловік загинув і ще 1 травмувався. На гірськолижному курорті Сестрієре 29 людей були у готелі, коли на нього зійшла лавина. Їм пощастило, що будівля встояла. У Парижі в готелі Ріц 5 нападників із сокирами пограбували ювелірну крамницю на 4 мільйони євро. 3 зловмисників поліція затримала, однак прикрас у них не було. 2 нападників втекли на мопеді. Охорону фешенебельного району, де знаходяться чисельні ювелірні бутіки, посилили 2014 року після низки пограбувань. Однак за останні 2 роки тут пограбували 2 крамниці коштовностей. Олена Шустова, Заман, АТР. Ткана Україна. Майстрині з різних регіонів ткатимуть частини української мапи. Вона включатиме й Крим. Його зголосилася ткати килимарка Валентина Добровольська з Кіровоградщини. Адже переконана, Крим – це Україна. До справи майстриня долучила і військових, які лікуються у місцевому шпиталі. Покласти перший рядок на ткану мапу Криму визвався спецпризначенець Євген. В госпіталі хлопець перебуває на плановому лікуванні після поранення річної давнини. Нижня плана вот этого. Щоб забезпечити лікування через
И вот все. Бачиш, что не сложно. Да. Килимарка Валентина Добровольська зізнається, навчити новачка найпростішим елементам ткацтва знадобилися кілька хвилин. Немає значення, якого краю орнамент. Зокрема, кримські візерунки від центральноукраїнських відрізняються переважно кольоровою гамою. Вы уже видите, здесь больше желтого, красного, потому что там солнца много. Это море, это свет, и поэтому они постоянно играет цветовая гамма. Ідея ткати мапу Криму у госпіталі для військових належить пані Валентині. Керівник лікарні таку ініціативу підтримав. Каже, такі заходи неоцінені для психологічної реабілітації військових. Сьогодні зранку ми зустрічаємося з хлопцями, які лікуються, учасниками. Ми обговорюємо всі проблеми, в тому числі. Я сьогодні анонсував, кажу, що така от ситуація. То люди мотивовані, вони мені завірили, що Крим ми все одно повернемо. Почнемо з карти, а потім дійдемо і до моря. За допомогою військових, що наразі лікуються в госпіталі, майстриня сподівається завершити роботу над килимовою мапою Криму за місяць. Ріана Алієва, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» підсумки кримсько-татарської менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Акшам» із Любомиром Ференцем. Будьте з нами.